Я в першу чергу хотів би подякувати прем'єр-міністру Латвії за те, що вчора відбулася перша історична зустріч чотирьох прем'єр-міністрів України. І ми отримали реальну підтримку наших балтійських партнерів в євроінтеграції. Що стосується наших двосторонніх відносин, то Україна і Латвія проведе в першій половині наступного року міжурядову торгівельно-економічну комісію. Що на порядку денному буде? Перше, ми повинні зробити все для підвищення спроможності транспортного проекту «Зубр». І для цього розпочались технічні консультації, і результатом цих технічних консультацій повинно стати підписання угоди між Україною і Латвією щодо збільшення обсягів постачання товарів по проекту «Зубр». Друге, у зв'язку з тим, що Україна ввела санкції проти російських авіакомпаній, зараз ми розвиваємо наші двосторонні авіаперевезення як з боку українських, так і з боку латвійських компаній. Третє, в аграрному секторі. Латвія є одна з передових в Європі щодо моделі управління лісами. І тому лісове господарство і державна лісова компанія, яка є в Латвії, є однією з найефективніших в Європейському Союзі. Це те, що Україна повинна невідкладно робити, і тому ми домовились, що міністри аграрної політики двох країн разом з керівником відповідної державної компанії Латвії і Держагентства з лісу проведуть не просто консультації, а фактично латвійці нам дадуть можливість провести реформи в цьому секторі, з одного боку зробити ефективну систему державного управління лісами, і з другого боку побороти корупцію в цьому. Освіта, про що я хочу окремо сказати. Я тут дякую прем'єр-міністру Латвії за те, що ми розпочинаємо проєкт розширеного навчання державних службовців, українських державних службовців в Латвії. В першу чергу це буде стосуватися державних службовців, які займаються торгівельною сферою і імплементацією угоди про зону вільної торгівлі. Друге – це українська юстиція. І третє – ми вітаємо зусилля Латвії щодо навчання українських студентів. 10 заступників міністра з євроінтеграції приїжджають до Латвії для обміну досвідом. І я щиро дякую за те, що ви 20 з гаком років тому прийняли рішення, що ви будете членом Європейського Союзу. Ви це рішення прийняли і ви це зробили. Ми це також рішення прийняли і ми це також разом зробимо.